А як взагалі правильно грати в цю ігру? На всі запитання цих дітлахів відповідають не батьки, а вихователі Центру соціально-психологічної реабілітації. Сюди, зокрема, потрапляють діти-сироти або позбавлені батьківського піклування, а також безпритульні. Живуть вони тут тимчасово, менше року, допоки не вирішиться їхня подальша доля. Тобто, якщо вихованців не візьмуть у родину, на них чекає переїзд в інший заклад. У такий складний період потрібна підтримка, запевняють співробітники. Надати її можуть наставники. Наставник для дитини є другом. І це можливо на все життя. Офіційно в Україні наставники з'явилися 5 років тому. Відповідно до закону, ним може стати кожен повнолітній українець без судимостей та наркотичної залежності. Попри відсутність великого переліку вимог, у цьому центрі сотні дітей, лише кілька мають наставників. На даному етапі в центрі, на жаль, тільки у 2 дітей є наставники, тому що був локдаун. Для дитини це дуже класно, тому що є можливість поспілкуватися, відкрити серце. Наставник може дитині дзвонити, приходити у гості, забирати на спільні прогулянки. А після перевірки соцслужбою житла навіть запрошувати підопічного в гості. Мати таку підтримку мріє 12-річна Єва. Дівчинка вже вдруге потрапляє до цього закладу. Каже, іноді хочеться просто з кимось поговорити. З ним можна і грати, з ним можна розмовляти. Ходіть в кіно, ходіть куди-то погуляти. Наставника або дитину обрати не можна. Пари добирають працівники соцслужб. Киянка Лілія Павлович уже півроку спілкується із своїм підопічним, 16-річним Андрієм. Весь цей час щотижня бачилась із хлопцем. Спілкувалися, грали в різні ігри, ходили до кіно, просто мовчали, їли піцу, ходили по магазинах, роздивлялися речі. Ну, як взагалі, що роблять звичайні друзі. Наставник має проводити з дитиною хоча б кілька годин на тиждень. Нині Лілія тимчасово не бачить Андрія, бо він у таборі. Попри те, що невдовзі хлопець із інтернату переїздить до гуртожитку, жінка й надалі продовжить із ним спілкування. Перед тим, як Лілія стала наставницею, вона пройшла навчання. Це обов'язкова умова. Це робота складна, важка емоційно, тому що дитина через час починає довіряти дорослому і починає розказувати ту біль, яка є в неї. Ми говоримо про травматичний досвід, як він може проявлятися, щоб майбутній наставник не злякався і не втік від тієї дитини. Давай, я з тобою, так? Да? Давай, ось так, так? Давай, вдвох, ми як домовились. Якщо дитина живе в інтернаті і має опікунів або батьків, то від них потрібно отримати згоду на наставництво. Нерідко відмовляють. Без перешкод наставники можуть дружити з сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. На сьогодні таких в Україні близько 4000, зазначають у нас соцслужбі, а наставників лише 250. Ніякої катастрофи стосовно наставництва зараз немає. Є просто переформатування політики держави. З 87 до 92% дітей зараз вже знаходяться в сімейних формах виховання, а отже не потребують наставництва. Наставництво в Україні слід розвивати, але не лише індивідуальне, стверджує Володимир Вовк. Каже, вже триває робота над упровадженням кураторства родин, які опинились у скруті. Також працюють над створенням колективного наставництва. Підприємства закликають допомагати підліткам обирати професію та по можливості працевлаштовувати після навчання. Людмила Поленко, Олексій Тищенко та Богдан Чергазія, 5 канал.